Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі рубрика «Юридичний радник». Сьогодні спілкуємося з юристом Павлом Мельником і будемо говорити на тему «Звільнення з роботи. Як це правильно зробити?». Сьогодні ви дізнаєтесь, звільнення за власним бажанням, як відбувається процес, чи може працівник звільнитися з роботи в той самий день, в який написав заяву, скорочення штату, які особливості цього звільнення, чи можливо звільнити, якщо працівник у відпустці або на лікарняному. Будь-які відносини між працівником і роботодавцем регулюються Кодексом законів про працю. І одним із видів звільнення є за бажанням самої особи, з тих чи інших причин не мають суттєвого значення. В такому разі особа повинна подати заяву роботодавцеві і такі заяви вказати, бажано письмово, звичайно, такі заяви вказати причини свого звільнення і бажаний строк, з якого це звільнення повинно бути. Звичайно, що для того, щоб роботодавець організував роботу своєї праці і міг такого працівника звільнити, законодавству дається 2 тижні для відпрацювання. Тому ці 2 тижні потрібно відпрацьовувати. Їх не потрібно відпрацьовувати, якщо роботодавець дає на це дозвіл, дає згоду свою і вважає, що ці 2 тижні йому не потрібні. Працівник не може звільнитися в той самий день, оскільки трудовим договором укладено між працівником і роботодавцем визначені певні права і обов'язки. Закон визначає, що для звільнення потрібен певний період часу, оскільки процедура звільнення теж займає певний період часу. Це розірвання трудового договору, запис в трудовій книжці, яка зберігається у роботодавця, повернення цього трудової книжки, виготовлення наказу, який підтверджує звільнення в тому числі. Тому ці всі речі фізично неможливо вмістити в один робочий день. Тому при порушенні умов трудового договору одної з сторін все одно є час для прийняття рішення і для звільнення фактичного. В разі, якщо є організація, реорганізація виробництва на підприємстві і підприємство скорочує свій штат, то особи, які фактично вивільняються, підприємство повинно запропонувати їм інші робочі місця, якщо таке наявності. В разі, якщо таких місць немає, то приймається рішення про звільнення із виплатами компенсації цим особам. Особа, яка перебуває в відпустці, а відпустки є різного роду, в цей період часу роботодавець не має права таку особу звільняти і не має права приймати жодні інші рішення про переведення. Тільки в разі, якщо підприємство ліквідовується, тоді приймається спеціальне рішення. В іншому разі переведення цієї особи або звільнення є неможливим. Такі дії є неправомірними з боку роботодавця. Звичайно, що в практиці такі ситуації бувають, коли роботодавці, не знаючи закон, можуть таке рішення приймати. Однак це рішення підлягає скасуванню або в судовому порядку, або в спеціальній комісії по трудовим спорам, яка створена в кожному регіоні. Якщо ви вважаєте себе правим, відстоюєте свої права і будьте наполегливими. А вже наступною нашою темою стане складання позовної заяви. Як це правильно зробити, які основні вимоги до форми і змісту?